Всьому в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 8 ворожих обстрілів на Донбасі минулої доби. Поблизу Зайцевого і Південного російські найманці били по українських захисниках із артилерійських систем 120-х мінометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Під ворожий вогонь також потрапили Новогнатівка, Водяне, Лебединське і Золоте. На цих напрямках противник гатив із великокаліберних кулеметів, гранатометів і стрілецької зброї. Минулося без втрат серед українських військових. За понад 5 років збройного конфлікту на Донбасі загинули 14 тисяч людей. Таку статистику опублікував у Твіттері міністр закордонних справ України Вадим Пристайко. За його словами, Росія не виконала жодного зобов'язання з Мінської угоди. Урядовець запевнив, що Україна спільно із партнерами докладає всіх зусиль, щоб домогтися реального прориву у мирному врегулюванні. Нідерланди відреагували на звільнення з-під варти колишнього бойовика так званої ДНР Володимира Цемаха. Міністр закордонних справ країни Стефан Блок заявив, що тісно контактує із владними органами України. Водночас повідомлення з Києва викликають багато запитань. Нагадаю, напередодні апеляційний суд відпустив фігуранта справи про збиття малазійського Боїнга MH17 Володимира Цемаха з-під варти під особисте зобов'язання. Про гучне звільнення розкаже Ірина Баглай. Екс-керівника протиповітряної оборони Слов'янської бригади, так званої ДНР, Володимира Цемаха вдалося затримати під час спецоперації на окупованій території. Військова розвідка разом із спецпризначенцями вивезла Цемаха з підноса бойовиків на підконтрольну Україні територію наприкінці червня. Пан Цемах на цей час підозрюється у вчиненні двох злочинів. Це участь у діяльності терористичної організації і організація вчинення терористичного акту, внаслідок якого загинули українські військовослужбовці. Для звинувачень у причетності до збиття пасажирського Боїнгу рейсу MH17 у липні 2014-го, пояснює прокурор, доказову базу зібрати не встигли. Кілька годин засідання і Київський апеляційний суд скасовує рішення Шевченківського суду подовжити арешт. Апеляційну справу підозрюваного Цемаха Володимира Борисовича задовольнити. Застосувати до підозрюваного Цемаха Володимира Борисовича зробити заклик у вигляді особистого зобов'язання. Звільнити Цемаха Володимира Борисовича і звати в залі суду негайно. Тепер за життя пана Цемаха буде відповідати сам пан Цемах. Безпека підозрюваного – одна із причин залишати Цемаха під вартою, застерігає прокурор. Адже відстежити місце його перебування фактично неможливо. Бойовик не носитиме електронний браслет. Багато уваги пану Цемаху приділяється, особливо в контексті розслідування збиття Боїнгу малайзійських авіаліній. І, як я зазначав судді, він є важливим елементом встановлення істини у цьому провадженні. Ну і ми розуміємо, що наш північний сусід досить жорстко поводиться з небезпечними для себе особами. В одному із інтерв'ю у 2015 році, будучи керівником батальйону протиповітряної оборони, так званої ДНР, він не приховував, що бачив падіння літака. І потім розповів, як ховав зенітно-ракетну установку, з якою була випущена ракета по пасажирському лайнерові. Ці кадри у липні 2014 року облетіли увесь світ. 298 людей летіли з Амстердама до Малайзії рейсом MH17. У лайнер поцілили ракетою спускової установки ЗРК «Бук». Вона належала 53-й зенітній ракетній бригаді Збройних сил Російської Федерації. Була доставлена з Росії на окуповану частину Донбасу. Звідти здійснила пуск ракети, а після збиття з неї авіалайнера пускову установку повернули назад у Росію. Усі 298 людей, пасажири та екіпаж, загинули. Попри численні докази, у Кремлі вперто заперечують свою причетність до цього злочину. Ірина Баглай, новини, телеканал «Інтер». Місія Міжнародного валютного фонду планує відвідати Україну наступного тижня. Про це заявив голова Національного банку Яків Смолій. За його словами, під час візиту представників МВФ йтиметься про нову програму співпраці, її обсяги і терміни фінансування. Перший транш нової програми фонду, а це щонайменше 2 мільярди доларів, за прогнозами НБУ, може надійти до кінця року. Про допомогу просить мама чотирьох діток із Києва. Її шестирічний син Владислав від народження хворіє на сенсоневральну тугоухість. Дитина дуже погано чує та майже не розмовляє. Аби наздогнати своїх однолітків у розвитку і мати змогу піти до школи, Владиславу потрібні дорогі слухові апарати і постійні заняття з фахівцями. Грошей на це мама Владислава не має, адже дітей виховує сама.
У свої майже 7 Владик спілкується з рідними не краще за свого молодшого братика, якому лише 2,5 роки. Словарний запас. Він навіть говорить «святик». Ну, понятно, не так чітко, як я, Вова, мама, дай, піть. Гулять, пока. Ще змалку Владислав погано реагував на звуки, не відгукувався, коли його кликали, і все ніяк не починав говорити. Лише у 4 роки після низки медичних обстежень його мамі Ярославі повідомили – у сина проблеми зі слухом. Усаченко Владислав має діагноз сенсорно-невральна тугоухість 3-го ступеня. У нього це вроджена проблема. Вроджені проблеми частіше це носять спадковий характер. Звичайно, діти, які не чують, у них страдає, вони відстають у розумовому і психомоторному розвитку. У них страдає мовна функція. Діти не говорять. Чути дитина може лише зі слуховим апаратом. В Лор-інституті сказали, да, є програма безплатних апаратів, і в очереді стоять 5 років. А нам тоді вже було 5. Тоді кошти на апарат зібрати вдалося, і він частково підсилює дитині слух, але цього замало. Так як пізно був встановлений цей діагноз, і пізно, десь в 4 роки, в 4,5 дитина отримала слуховий апарат, все-таки вже багато часу було втрачено. Коли дитина повинна говорити, повинна спілкуватися, цього він не отримав. Дитина потребує заняття з сурдопедагогом, ну і, звичайно, з психологом. Потрібні хлопчикові і нові слухові апарати. 110 тисяч гривень. Я знаю, що доповнительна апаратура к апаратам, яка стоїть 9 тисяч, і платне заняття, яке від 350 до 400 гривень, треба таких занять хоча б 2 в неділю. Ну, останній рік дісталося до школи, щоб дитину підготувати в школу, щоб він мог розвиватися, як звичайні дітки. А поки Ярослава намагається зібрати кошти на лікування сина, братики допомагають йому підготуватися до школи. Показую, що те не можна, те можна. Помагаю рисувати. Там різать, клеють. Родина сподівається, що з допомогою небайдужих їм таки вдасться назбирати гроші і подарувати Владику можливість чути і сказати, як він їх любить. Анастасія Старовойт, Юрій Романюк, новини, телеканал Інтер. Допомогти хлопчикові можете і ви. Для Владислава важлива кожна гривня. Усі необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також ви можете знайти їх на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». До 30 зросла кількість загиблих внаслідок буревію Доріан. Багато людей також вважають зниклими безвісти. Близько 70 тисяч жителів потребують термінової гуманітарної допомоги. Зокрема, питної води і харчів. Доставку вантажів ускладнює підтоплення доріг та аеропортів. Нині буревій насувається на Атлантичне узбережжя Канади. Він дедалі слабшає. Швидкість вітру зараз сягає 172 кілометрів за годину. Приохотився до міцних напоїв та 1,5 року лікувався від алкоголізму. Голівудський актор Бред Піт зізнався, важко переживав розлучення з Анджеліною Джолі. Тож емоційну напругу та стрес знімав спиртним. Коли зрозумів, що закладає за комір надто часто, звернувся до клубу анонімних п'яниць. Каже, відверті розповіді людей і підтримка тієї спільноти допомогли йому впоратися із залежністю. У Великій Британії пасажир літака замінив пілота, який не вийшов на роботу. Курйозний випадок стався цього тижня у Манчестері. Британець Майкл Бредлі збирався летіти з родиною на відпочинок до Іспанії. Проте збій у системі порушив графік польотів, і рейс лишився без капітана. Бредлі, який є пілотом цього ж перевізника, з дозволу керівництва сам сів за штурвал. За перше фото чорної діри команда вчених отримає нагороду 3 мільйони доларів. 10 квітня цього року науковцям вдалося зробити знімок космічного тіла чорної діри у галактиці М87. Вона розташована на відстані 55 мільйонів світлових років від Землі. Унікальне зображення отримали через телескоп «Горизонт подій». Групу вчених, а це 347 дослідників, номінували на наукового Оскара за прорив у фундаментальній фізиці. Ну і поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.